початку нового навчального року жмеринські школи отримали сучасне обладнання для кабінетів фізики та хімії. Відтепер практичні та лабораторні роботи проходять із великим інтересом та бажанням пізнавати щось нове. Саме означення фізика – це наука про природу. А природа – це все, що нас оточує. І тому дуже важливо, вивчаючи природу, ще мати різні прилади. Тому коли ми маємо обладнання, діти можуть творити, вони можуть досліджувати, вони можуть виконувати різні експерименти. В умовах звищеного навчання став у нагоді електронний освітній ресурс «Фізика легко», який був розроблений для даного обладнання. Він містить велику кількість симуляцій різних експериментів. Це дозволяє значно розширити межі експерименту та моделювати досліди у віртуальній лабораторії. А вкладка «Онлайн» дозволяє вносити дані, отримані при виконанні експерименту, безпосередньо в онлайн-форму та після її заповнення надсилати електронною поштою вчителю на перевірку. Молекулярна фізика, електрика і магнетизм, електромагнітна індукція та комплекти із демонстраційною лабораторією з оптики. Діти із великим бажанням поспішають на уроки фізики. Завдяки новим приладам уроки фізики стали набагато цікавішими. Я вивчаю фізику в школі вже не перший рік, і з новими приладами лабораторні роботи стали робити дійсно цікавіше. Маючи таке обладнання, я хочу знаходити сили, вимірювати вагу і проводити нові досліди. У минулому році для 4 жмеринських шкіл придбали математичні класи зі спеціальним обладнанням, ноутбуками, мультимедійними дошками та програмним забезпеченням. А цьогоріч увагу зосередили на уроках фізики та хімії. За сприянням начальника управління освіти Жмеринський ОТГ Аліни Тратухліб, наша школа мала можливість отримати сучасне обладнання, яке дозволяє виконувати всі лабораторні роботи і проводити різні експерименти. Нагадаємо, що нещодавно у школі номер 6 запрацював гурток робототехніки, на якому учнівська молодь із маленьких деталей будує справжні механізми та програмує для них завдання. Погодьтеся, що світ науки пізнавати із сучасним обладнанням набагато легше та цікавіше.